Чесно, я сам навіть прочитати його не можу, я не знаю, як ви будете відповідати. Але ви розумні, дома? Все у ваших руках. Ось такий гарний приз у мене є. Камішек? Що це таке? Кусок руди. Це те, без чого жоден з вас не може обійтись. От ви без цього жили, я не розумію як. Це золото, насправді. Чорне золото Кривбасу. Що ж, друзі, назвіть саму довгу вулицю Кривого Рогу. 23 лютого! Так. Як ви сказали? Сергія Колачевського, або 23 лютого? Сергія Колачевського, кажу. Перші вони крикнули. Перші. І це правильно. Яка довжина? Десь примерно. Десь примерно. Десь. 8, ні. 8 немає. Ні. Якщо хтось скаже точно, скільки кілометрів, даю приз. Сергія Колачевська. 10, 8, ні. 4 кілометри. 4. Ви бачите, хлопець знає. Ви не знаєте, повинно бути соромно. 5,5 кілометрів. Тримай. Це вдома можна поставити. Друзі. Друзі, а зараз оплески.